Останні репетиції найбільш хвилюючі. За лаштунками команди по кілька разів проганяють номери. Фестиваль Запорізької ліги сміху позаду. Тепер завдання гумористів – гідно показати себе у чвертьфіналі. Протягом місяця 12 команд із 8 міст України відшліфовували жарти під керівництвом редакторів. Те, кто казался лидером, теперь немножечко вроде как подотстали. Кто был аутсайдером, поднапряглись, написали много смешного. Тренеры очень много добавили командам, и вот поэтому сейчас мы на такой стадии, когда, как говорится, стрельнуть может каждый, и может неожиданно вот лидер вдруг выбыть из гонки. Якщо у першій грі Ліги сміху команди могли жартувати на будь-які теми, то в центрі уваги чвертьфіналу стало зовнішнє незалежне оцінювання. Учасник обирали предмети на власний розсуд. Мы решили, что это актуально. Вот. Я вообще вот решил, что уже летом пахнет. Я вот хочу уже лето. Ну и, пожалуй, все это студенты, то есть для которых, для многих вообще школа это было буквально вот вчера. Нам кажется, что это близко. Да, и вдруг взрослые в зале не знают, что такое ЗНО. Мы им сегодня уж точно расскажем. А готуватися до ЗНО командам допомагали зіркові тренери. У цій ролі дебютував ведучий ТВ5 Андрій Богданович. Разом із хлопцями з Каліфорнії складали іспит з історії. Княжник, разве можна людей холодною водою мучити? Это ти ще не знаєш, що таке запорожський ЖЕК? А що таке запорожський ЖЕК? Прошка, покажи. 500 гривень, гони. Андрій – чемпіон вищої української ліги КВН у складі київської команди «Аляска». Тепер досвідчений гуморист допомагає запорізьким командам. Вот такой дебют получился, как первая работа. Весь в мыле, все не готово перед выступлением. И за день, за два это надо все скомпоновать, выдать как один целостный продукт. Это очень сложно, на самом деле. Я 10 лет назад ушел со сцены, и теперь возвращение, ну, я не ожидал, что так будет тяжело. Такий тренер – справжній подарунок долі, запевняють гравці команди «З понеділька начнем». Він з легкістю експериментує, тож не дивно, що швидко став своїм у цій команді. Разом вони працювали над філософією. І зараз буде номер, який чекала вся Україна. Наші політики грають в ігру «Синій кіт». Шановні політики! Я як генеральний покував України. Забезпечую вашу безпеку під час гри. Пане Павбій, починайте. Скрываемость у кого шо? Если раньше это был чисто у нас визуальный юмор, харизматический юмор, то сейчас немножко вот Андрей добавил нам в команду более такой интеллектуальные постановки. Совместно очень плодотворно действуем. На самом деле очень талантливейший человек. Очень работать. И автор, и актер, и очень чувствуется, вот, что у него большой опыт юмора есть, которым вот он с нами делится. Очень нам сильно помогает. Досвідом із молодими гравцями ділився і Віктор Іваницький. Відомий запорізький гуморист тренує команди з Черкас та Дрогобича. Я їх як тренер об'єднив, сплотив, да, і у них одна ціль обща. Взагалі, ребят, спасибо вам огромное, я цього не ожидав. Они как-то сдружились и друг другу помогают. Не в плане там материала, а в плане вообще поддержки друг друга. Где-то что-то помощи какой-то там. Нужно что-то по реквизиту найти. Нужно что-то там, какие-то орг-вопросы решить. Это все они друг другу помогают. Тренерский досвід Віктор Іваницький уже має. У Тернопільській лізі сміху выступал разом із колегою по цеху Віталієм Гончаренком. Я один раз это уже прошел, вот сейчас уже проще. Но в Запорожье как-то больше ответственности. Свой зал, свой город, и нужно не упасть в грязь лицом. Разом із підопічними Віталій Гончаренко згадував уроки тригонометрії та музики. Такі ж різні і самі команди. Перша суто чоловіча, а мерзітельна четверка. Ми його знали з хорошої сторони до цього, я так скажу, поки він не став нашим тренером. А якщо по правді сказати, прекрасний актер, суперактер, дуже цікавий, дуже соображаючий, де, як... Какую шуточку добавить? Хотя с виду и не скажешь, да? Вроде тос, как витос. Прости, брат. Крім
мелітопольських хлопців Віталій тренував ще й жіночий колектив «Нєт парня». Правда, в чвертьфіналі запорізькі дівчата виступали одразу з двома пациками. Ви що, офігели? Що ви тут устроїли? Це моя команда! Ти тут ханумак? Ні! Ти тут ханумак? Ні! Я тут ханумак! І якщо я ще хоч раз услышу... Я им сразу сказал, я не хочу вносить какие-то свои коррективы сильные в команду, потому что я хочу, чтобы девочки сами развивались. У них это хорошо получается, но какие-то мужские штуки добавляю. Они меня учат женским штукам, я их учу каким-то мужским штукам. И у нас вроде как в тандеме все это получается. Долю учасників чвертьфіналу за правилами Ліги сміху вирішували самі тренери. Якщо сподобався виступ команди, вони встають. Колективи, які отримали найменшу кількість балів, беруть участь у так званому батлі. Редактори обрали класичну для КВНщиків розминку. Глядачі ж із питаннями не забарилися. Хто ви, зачем приїхали? Сережа, город Мелитополь. Всем привет. Сережа, задавайте вопрос. У меня вопрос. А чем меня не взяли в тренера? Дотепна відповідь – ще один квиток у півфінал, де змагатимуться 8 команд. Наступна гра відбудеться вже восени. А вже 28 травня о 20:20 глядачі ТВ5 можуть подивитися першу частину чвертьфіналу Запорізької ліги сміху. Марія Марикелян, Юрій Васильченко, ТВ5.